день в Україні. На Інтері новин говоримо про все важливе станом на цю мить. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. У ЦВК сьогодні чекають на масовий приїзд членів окружних комісій з протоколом голосувань. Напередодні до Києва доїхали тільки комісії з Кременчука і Слов'янська. Тому Центр виборчком переважно рахував електронні голоси. Обробили понад 98%. Ну і останні новини. Почуємо зараз від Валентини Левицької. Вона зранку працює у ЦВК. Валю, ти в ефірі, прошу. Вітаю, Оля. У Центральній виборчій комісії сьогодні посилені заходи безпеки. От коли ми підходили до будівлі, то побачили, що і у дворі, і навколо самої будівлі дуже багато правоохоронців у шоломах та у бронежилетах. І міліція ж супроводжувала і членів окружних комісій, які приїхали до Києва і привезли протоколи із мокрими печатками. Саме у ці хвилини члени окружних виборчих комісій здають свої документи, а ЦВК їх приймає. І на цю хвилину приїхало вже 30 окружних комісій. Сьогодні протягом дня очікують ще 20. Люди кажуть, аби швидше порахувати, вони працювали і вдень, і вночі. Пропоную послухати їх. Безперервне засідання почалося 26 числа о 21 вечора. І практично до 21 27 числа, 21 числа вечора ми закінчили рахунок повністю. Всілося. Ну, які, це ж безперервне засідання. Ми ж потім ще після того ж додому нікого не відпускали, не кажучи, в день підрахунку. Поки не було підписані протоколи членами комісії, тих пір всі знаходились у межах окружної виборчої комісії. У нас все чудово, спокійно. Вибори відбули гарно, порушень не було, актів в місках, ні актів складено теж не було, до нас не поступало. У нас досить цікавий був округ, тому що у нас було 3 ймовірних лідера. Що ж стосується електронного підрахунку голосів, це так званого попереднього підрахунку голосів, то, як за традицією, вже останні відсотки рахуються дуже повільно, і все ще на табло ви бачите 98,4%. До 100% ми чекаємо, може, сьогодні навіть увечері. Ну, крайній термін, як кажуть у ЦВК, це завтра ранок. Олю? Дякую, Валечка. З нами була Валентина Левицька. Вона включалася з ЦВК і розповіла нам останні новини звідти. Блок Петра Порошенка представив проект коаліційної угоди на 48 сторінках. Згідно з документом, новий кабінет міністрів, який виберуть після утворення більшості, до 15 грудня має підготувати і затвердити план відновлення країни на наступні 3 роки і проект нового держбюджету. У новоствореному уряді з'явиться ще одна посада – першого віце-прем'єра з питань євроінтеграції. А в системі МВС створять національну поліцію. У проєкті прописано, що будь-яка фракція може увійти до коаліції за згодою її учасників. Фракцію також можуть виключити з коаліції, якщо вона порушить коаліційну угоду. Ну, загалом сказати точно, хто таки увійде в коаліцію, досі не можна. Переговори між політсилами тривають, але офіційно жодних заяв. А між тим, на формування більшості нового уряду лишається тиждень. Хто з ким домовляється, які посади ділять, з'ясовували наші кореспонденти. Уже минуло 2 дні, а в штабах тиша. Про коаліцію офіційно мовчать. Неофіційно ж політики і політологи кажуть, переговори ведуть по суті 2 сили. Це блок Петра Порошенка і Народний фронт. І зараз в коаліцію вони кличуть не Самопоміч із Батьківщиною, а самовисуванців, безпартійних і лояльних. Найбільше зараз можливості для створення коаліції у президентської фракцій, у фракції Народного фронту і безлічі мажоритарників, які реально насправді орієнтуються на будь-яку владу. Тому навіть без додаткових груп голосів вистачає у такої коаліції. Це буде індикатор, це будуть такі ваги. От куди підуть мажоритарники? Чи в партію фракцію президента, чи в фракцію прем'єр-міністра? І тоді ми зрозуміємо, що ми насправді маємо, президентську, парламентську чи парламентську, президентську форму правління. Новини тільки від Самопомочі. На переговори їх не звали, а в Батьківщині тайм-аут. Тимошенко не вирішила, що їй робити. Чекає запрошення персонального. Позиція Батьківщини проста. Ми чекаємо на остаточні офіційні результати виборів. І у нас повинен бути новий, набагато кращий уряд. Батьківщина вважала би за честь працювати в уряді від такої демократичної коаліції. Але от чи вдасться створити ту саму широку коаліцію, питання догодити всім, особливо в кадрових питаннях, складно. На кону і пост спікера, і глав комітетів, і Кабмін, де прем'єру важливо залишити ключових людей.
така інформація з'являється. Це міністри, які близькі до нього. Це Петренко, міністр юстиції, скоріше за все. Думаю, що є зацікавленість, враховуючи велику вагу Міністерства внутрішніх справ зараз, є зацікавленість зберегти Авакова на цій посаді. Да, також міністр фінансів. Ну, для будь-якого прем'єра має бути свій міністр фінансів. Широка коаліція у нас вже була, і ми знаємо, чим вона закінчилась. І з широкої коаліції буде дуже складно проводити якісь реформи. Очевидно, що Дніпропетровська групіровка вона буде підтримувати Народний фронт, а не Порошенка. На узгодження умов час іще є, адже ще не минули 10 днів. А відтак, упевнені як політологи, так і нардепи, парламент швидко запрацює. Питання в іншому – чи запустять реформи? Олександра Козакова, Катерина Лисенко, Олексій Пшемиський, телеканал «Інтер». Не спадає напруга в зоні бойових дій на сході України. На Луганщині вночі було спокійно, але вже зранку терористи взялися за Чорнухине, Кримське і Сокільники. Неподалік цих населених пунктів розташовані позиції українських силовиків. Втрат серед наших військових немає, повідомляють у штабі АТО. На півдні Донецької області напруга дещо спала, сьогодні обстрілів не було. Вночі бойовики вели вогонь по позиціях в Новоазовському районі. Новини з українських блокпостів і Донецького аеропорту в сюжеті наших кореспондентів. Військові продовжують утримувати аеропорт. Бойовики обстрілюють позиції сил АТО в районі Авдіївки. З мінометів стріляють переважно з боку донецького «Спартака». Вчора буквально, я не знаю, кілометри півтора від нас. От. Вивозять мінометні батареї і з них стріляють по аеропорту, по воєнній частині. І б'ють по своїм же. Із Градів обстріляли селище Піски. Там оборону тримає 95-та аеромобільна бригада і добровольчі батальйони. Останніми днями в інтернеті з'являється все більше повідомлень про перекидання та скупчення бойовиків і військової техніки під аеропортом. Можна сказати тільки те, що вона появилась. Якщо раніше в тому місці не було, вона появилась, можна сказати, либо її перемістили з одного місця в друге, либо к ним приїхало на це місце щось інше. А ось ті, хто ходив у розвідку на територію, контрольовану бойовиками, підтвердили, в лавах бандугруповань ДНР відбулася ротація. З'явився загін із Придністров'я, одного з найманців наші бійці взяли в полон. Що стосується повномасштабного наступу, то військові ставляться до цих чуток скептично. Вони, я думаю, ще поки не готові. По останнім даним, тим, що ми знаємо, вони ще до наступлення далеко не готові. Ну, у них зараз ротація відбувається, у нас немає людей просто-напросто. Вони просто, да, вони пугають, да, вони там создають від, що їх багато. Ну, думаю, ще рано. Гул техніки ми слышим, то, що переміщаються. Попрут на нас встретим, посчитаємо, скільки їх тут останеться. І черговий привіт від кіборгів з Донецького аеропорту. Військові виклали в інтернет. Вони знову вивісили державний прапор України над литовищем і звернулися до бойовиків. Кому подобається Росія, ловіть туди жити, якщо це красива, хороша країна. Оставте Україну в покої, все одно вам нас не зламати ніяк. Поділилися враженнями бійці і від одягу, який їм прислали перед морозами. З усього обмундирування тільки штани і ті 56-го розміру. Такі от штани, теплі. Не знаю на кого, но прислали всем одинаково. Это волонтеры. Это то есть все, в чем я одет, это все волонтеры привезли. Я говорю, армия нам привезла вот штаны теплые, носки і шапки. Є місце у Донецьку навіть і новинам культури. Скандалом там закінчилися гастролі Йосипа Кобзона. Його призначили почесним консулом терористичної організації ДНР в Росії, як сказав один із ватажків терористів Захарченко. Напередодні Кобзон, незважаючи на заборону СБУ на в'їзд в Україну, у Донецьку провів концерт для бойовиків і заспівав разом з ними гімн терористичної організації. Ольга Сас, Ірина Баглаєва, Ніамін Трубачов, телеканал «Інтер». До Дніпропетровська повернулися захисники Донецького аеропорту. 11 зенітників 93-ї окремої механізованої бригади приїхали на 10-денний перепочинок. Уся центральна площа міста, попри пізню годину холод, була заповнена людьми. Прийшли цілими родинами з квітами, цукерками і м'якими іграшками. Люди вітали солдатів вигуками «Герої», «Дякуємо», «Слава Україні» і ставали перед бійцями на коліна. Військові разом з дніпропетровцями заспівали гімн, після чого поїхали по домівках, де не були майже 5 місяців.
полону терористів вдалося звільнити ще 11 людей. Це військові 80-ї аеромобільної бригади і волонтери. Про це на своїй сторінці у Твіттері написав президент Петро Порошенко. У заручниках у бойовиків досі залишається понад 500 людей. Ми продовжимо спілкуватися з жителями окупованих бойовиками регіонів. Стрілянина на деяких територіях щухла, але спокою мешканцям не додалося. Зараз терористи активно закликають людей голосувати на псевдовиборах 2 листопада, а в школи завозять російські підручники. Послухайте самі. Новості, які будоражать весь Луганськ, це, в частності, приїзд вчора в 30-ту школу городську Кобзон. Выступление, конечно, носило достаточно комический характер. Но дело в том, что с собой он привез очень много российских учебников. И руководство школы объявило, что отныне школа будет работать по российским программам. Вводится опять отказ от баллской системы, возвращение к пятибалльной системе оценивания. И со следующего года уже начнутся по российским образовательным программам. Террористы запретили учиться по украинским учебникам. В Донецке достаточно тихо, как и последние вот 4 дня. Не слышно ни залпов, ни стрелкового оружия. Кто-то боится, что это затишье перед бурей, кто-то наоборот надеется, что это уже будет такое затишье и дальше продолжаться. Среди моих знакомых, которые здесь остались, никто на выборах, в украинских выборах не участвовал. Тут у нас местные выборы вот 2 ноября будут, но, судя по всему, опять же, из моих знакомых вряд ли кто-то придет на эти выборы. Выборы то ли премьер-министра, то ли, ну вот какая-то у них тут свой местный между собойчик. Черговий, четвертий за ліком так званий гуманітарний конвой з Росії дістався Воронежа. Вчора колона виїхала з Москви і подолала понад 500 кілометрів. 100 вантажівок прямують в окуповані терористами міста на сході України. Що везуть – невідомо. Українських прикордонників і представників Червоного Хреста догляду цих конвоїв, як завжди, не допускають. У так званій ДНР, кажуть, чекають на 8 тонн шкільних підручників. Речник РНБО Андрій Лисенко заявив, що Україна не отримала жодної офіційної інформації щодо гуманітарної допомоги від Росії. В МЗС України кажуть, ще один путінський конвой – це чергове порушення статуту ООН. ЄС не бачить підстав пом'якшувати санкції проти Росії. Напередодні у Брюсселі посли країн-членів Євросоюзу вкотре проаналізували ситуацію в Україні. В результаті постановили, поки що санкції не мінятимуть. Пообіцяли і надалі стежити за розвитком подій, зокрема за дотриманням Росією мінських домовленостей. Раніше експерти заявили, що в умовах нинішніх санкцій російська економіка нормально працюватиме хіба що до середини наступного року. Сьогодні у Брюсселі відбудеться черговий раунд газових переговорів у форматі «Україна-Росія-ЄС». Початок запланований на 17-ту за Києвом. Очікують, що Київ і Москва підпишуть проміжну угоду щодо поставок блакитного палива. Напередодні президент Петро Порошенко і президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу поговорили телефоном. Останній пообіцяв, що ЄС перерахує Україні до кінця року 760 мільйонів євро допомоги і продовжить підтримувати нашу державу у діалозі з міжнародними фінустановами. При виїзді з Києва на Житомирську трасу зранку зіткнулися 14 автівок. За попередніми даними, жертв немає. Зараз там працюють автоінспектори. Вони перекрили дорогу. Припускають, аварія сталася через сильний туман. Затор, що утворився внаслідок ДТП, розтягнувся на 2 кілометри. Десятки людей залишили маршрутки автобуси і пішли пішки, пишуть очевидці у соцмережах. У Сполучених Штатах у момент старту вибухнула ракета-носій «Антарес». Вона мала доставити вантаж на Міжнародну космічну станцію. Ніхто не загинув, адже людей там не було. Запуск «Антареса» проходив на космодромі «Волопс» у штаті Вірджинія. Ракета мала вилізти на орбіту човен «Сигнус». На його борту було понад 2 тонни вантажу, провіанти і матеріали для наукових досліджень. Проте за 20 секунд після старту все вибухнуло. У НАСА вже назвали катастрофу аномалією, адже за 5 запусків ракета «Антарес» вибухнула вперше. Зараз на борту МКС російський екіпаж 6 астронавтів. Наступна спроба доставити їм провіант 1 грудня. В процесі управління станцією ми враховуємо ймовірність таких подій. Якщо корабель постачання не зможе дістатися до МКС, запасів на борту вистачить мінімум до січня. Але ми зробимо все можливе, щоб не затримувати доставку вантажу.
Понад 1000 автомобілів застрягли на Керченській переправі через шторм. Вже 5 днів пароми не виходили у рейс. Сила вітру в цьому районі сягає 17 метрів на секунду. Окупований Крим залишається відрізаним від Росії. Зупинено і рух потягів Москва-Сімферополь. На станціях Кавказ і Керч стоять поїзди з пасажирами, чекають, доки запрацює переправа. Штормовий вітер на Кримському узбережжі почав стихати тільки напередодні ввечері. Тоді через проток опустили перші пробні рейси, переправили пасажирів по єдиному квитку легкові авто. Але черга, що зібралася тут за 5 днів, помітно не зменшується. Автомобілями заповнені всі майданчики переправи. Люди весь цей час жили тут, у своїх машинах. Свободних гостиниць в Керчі нет. Номера всі зайняті і навіть частний сектор весь зайнятий. Живемо в машині, де ж ще. Деньги теж вже закінчуються, так що кушати вже теж буде нечого. Остались тільки на переправу, деньги і все. Вантажівки заполонили рибний порт Керчі. Черга з фургонів тягнеться далеко за його межі. Автомобілі припарковані прямо уздовж міських доріг. Ще більше 500 фур чекають на території колишнього аеропорту. Далекобійники скаржаться, майже тиждень живуть тут без води, їжі та елементарних умов гігієни. Ще й за парковку платять по 150 рублів за добу. От завтра буде неділя. Уехать не можем. Нету ничего. Ни воды, ничего. Это все то же самое. Ни пищи. Все. За стоянку дерут. Вот мне деньги остались. Все, солярки там литров 200 осталось. Мне только греться. За паром чем платить? С товаром что? С товаром он весь вытек. Он текет. Гниет. Гниет. Яблоко гниет. Все. Никаких услуг вообще нету. Все платное, дорогое. Цены в два раза. Да, чем в магазине. Воды нету. Ничего нету абсолютно, все. Вот так и живем уже неделю. Как обычно, видите, как бомжи мы здесь стоим. Ни туалета, ни воды, вообще ничего нет. Я вот везу макулатуру в России, без туалетной бумаги стоит, нечем людям. А я везу макулатуру, как вот я стою здесь. Вот вам смешно, а там не смешно им. Как в войну, гимнастерками будем вытирать. Коли налагодиться сполучення Керч-Кавказ, в адміністрації переправи поки сказати не готові. Одне точно, навіть якщо пароми почнуть ходити без перебоїв, фурам все одно доведеться постояти. У далекобійників, що по обидва боки переправи, чекають з моря погоди, закінчується паливо. А в продуктів, які вони везуть, термін придатності. І все частіше люди, які стоять у заторі, кажуть, без сухопутного коридору проект Крим приречений на голодну зиму. Ірина Романова, Юлія Крічкова, телеканал Інтер. На Рівненщині не стихають бурштинові війни. Там триває перерозподіл території, розбірка між старателями. В результаті гектари землі перетворюються на суцільні смітники. Докладніше в наступному матеріалі. Сотні гектарів лісів і полів у ямах. На кожній з них можна, якщо не збагатитися, то вже точно отримати гарну надбавку до зарплати чиновника. Володимирецький район – глухе село і місячні пейзажі. Скопано тут близько 200 гектарів. Ну, що тут можна сказати? Зруйнували і землю, і весь ліс лежить. А тут колись було село. На згадку про Волинську різню два пам'ятники – український і польський. А впритул до них уже підходять старателі. Такі ось вони – поліські окопи. Правда, тут не страшно, а прибутково. Головне – ділитися вчасно. І до революції, і після. Зараз трохи дорожче стало. Про розцінки добре знає сільський голова. За можливість працювати в лісі – 400 доларів із кожної мотопомпи. В полі – удвічі більше. Бурштин при цьому вивозять тоннами, а ліс гине. І дівчата ходять копати, і дорослі, і пенсіонери, кому не лень, діти. І міліція і так копає. У найближчому райвідділі міліції і справді майже нікого. Об'єднали Володимирець і Кузнєцовське один міський відділ. Ну, в принципі, все керівництво знаходиться в Кузнєцовську. То там знають, кому гроші платять за бурштин, да? Я не знаю, чи там знають. А ви знаєте? Я нічого не знаю. Вирушаємо в районну прокуратуру. Хочемо повідомити, де зараз стоять мотопомпи, якщо ви не знаєте. Хочемо запитати вас, скільки грошей з цього маєте ви, скільки має обласна прокуратура, скільки має міліція, як вона діється. Вам треба до цього підготуватися, чи ви вже суму можете назвати? Мені суму я ніяким називаю, я можу вам повідомити, що мені треба узгоджуватися з прес-службою прокуратури області. А тим часом ліси у Володимирецькому районі перетворюються на смітники. Звертався я і в Міністерство екології. Прийшла відповідь, що тут порушень ніякого нема. Звертався до губернатора області, в район звертався, в міліцію звертався і дзвонив на 102. З міліції прийшло, що тут порушень теж ніяких немає.
Робота зазвичай кипить вночі, але й серед білого дня легко відшукати машини старателів. Ось вони з національними прапорцями на лобовому склі. А ще з власних джерел нам стало відомо, знову повним ходом миють бурштин на найбагатшому родовищі – сусідньому районі. Старателі все-таки погодилися на умови міліціонерів і кримінальних кришувальників. Ми перевіримо цю інформацію і всі подробиці розповімо найближчим часом. А поки новий начальник рівненської міліції мовчить. Олексій Пшемиський, Інна Білицька, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Київщині вже понад тиждень горять торфовища у вогняній пастці жителі околиць Ірпеня і Вишгородського району. Люди скаржаться на чати, зачиняють вікна, а інколи й самі беруться за водою лопатою, щоб не дати вогню перекинутись на будинки. Це село Романівка. Торфовища тут уже горять більше тижня. Оповиті з усіх боків чадом, місцеві вимушені пильнувати за вогнем цілодобово. Прогавиш і хата згорить, бідкається Дмитро Акімович. У мене забор горів, я пішов потушив забор. Потім знайшов там, де можна тушити. Зверху потушиш, а воно ж там, де кроти, міші, цей торф рихлий, вже починає горіти. Вогонь ще півбіди, каже чоловік. Страшніше, коли вибухають снаряди часів Великої Вітчизняної. Їх поблизу Ірпеня чимало. Тут проходила лінія оборони Києва. Вже 5 снарядів взорвалося. При мені лично. Патрони теж взриваються. Торф неподалік Ірпеня горить уже більше тижня. Охоплено 20 гектарів покладів. Перші дні рятувальники заливали їх водою, кажуть люди, але через її дефіцит у дренажних системах роботу відклали. Виїжджали і тушили. Нічого не вийшло. Загасити поклади торфу за один раз неможливо, говорять надзвичайники. Для цього потрібен час і велика кількість ресурсів. Специфіка торфу, вона дуже складна. Він, як правило, дуже легко загорається, тому що дуже на сьогоднішній день багато випалюють стерню люди. Вони не розуміють, що випалюючи суху траву, вони запалюють торф, який іноді може вглиб мати залежі до 3 метрів. Місцевим поки нічого не залишається, як брати в руки лопати і обкопувати територію власних володінь. Олена Мітясова, Тетяна Овінікова, Олександр Данилов, телеканал «Інтер». Вже цієї п'ятниці у Швейцарії почнуть тестувати вакцину проти еболи. Про це повідомила Всесвітня організація охорони здоров'я. Розробили вакцину у Британії, випробують її на 120 добровольцях у лікарні міста Лозанна. Ці та інші медикаменти також тестують у Малі, Великій Британії і США. Однак поки що офіційно визнаних ліків від вірусу, який забрав життя вже майже 5 тисяч людей, немає. Ми маємо отримати 101 порцію вакцини. І сподіваюся, вона з'явиться вже сьогодні-завтра, щоб ми могли зробити першу ін'єкцію 31 жовтня. Група індійських науковців створила гаджет для незрячих. Тим, хто живе у суцільній пітьмі, розумна тростина допомагає легко пересуватися і почуватися впевнено. Як діє нова технологія, дивіться далі. Рахуль Гамбір – сліпий від народження. Він працює в одному з банків Нью-Делі. Щоб дістатись свого офісу, щодня мусить долати чимало перешкод. Допомогти таким, як він, вирішили індійські науковці. Створили спеціальну розумну тростину для незрячих. Зовні вона схожа на традиційну білу палицю. Однак у верхній частині до неї кріпиться ультразвуковий локатор, який сигналізує про перешкоди і підказує шляхи їх подолання через вібрації. Вона додала мені комфорту, додала впевненості. Мені стало легко ходити на роботу, додому чи торговим центром. Я відчуваю себе таким, як усі, використовуючи її. Якщо звичайна тростина допомагає незрячим розпізнати бар'єри на землі, то смарт-палиця захищає, наприклад, від гілок дерев чи стін будівель. Визначають такі перешкоди сенсори. Вони спрямовують ультразвукові сигнали на відстань до 3 метрів. Якщо перепона блокує хвилі, то палиця починає вібрувати. Сліпа людина не вийде на двір без палиці. Вона почуватиметься некомфортно. Сьогодні у нас є користувачі, які розповідають. У Мумбаї сліпій дівчинці батьки дозволяють виходити з дому самій, тільки якщо вона бере із собою розумну тростину. Споживачі задоволені. Кажуть, палиця дозволяє їм зекономити час. Відтепер мені потрібно значно менше часу, щоб кудись дістатись. Відсотків на 25. Важить смарт-тростина всього 132 грами. Коштує від 30 до 50 доларів. Тож розробники сподіваються, що пристрій зможе дозволити собі кожен, хто його потребує. Юлія Орленко, телеканал «Інтер». І поки що це все. Наступний випуск вже за півтори години, рівно о 14:00. Вдалого дня.